Вітаю, шановні телеглядачі. Це 33-й канал, єдиний телемарафон. З вами Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Триває вже 71-й день війни з Російською Федерацією. Ворог розуміє, що техніка йде, а не тільки йде, а навіть почала вироблятися вже на заводах дружніх нам країн. І, незважаючи на все, він намагається якомога більше завдати шкоди. Завдати шкоди нашим містам, які не може взяти, да, і інфраструктурі, яка нам допоможе. Час наближається до 9 травня, і чим ближче цей час, тим кисліший Гіркін. Не знаю, мене це дуже надихнуло. З нами вже Олександр Коваленко на зв'язку, наш військовий експерт. Олександр, я хочу разом з вами подивитися це відео і поспілкуватися з цього приводу. Давайте подивимося, що каже Гіркін. Іди у нас не найкращий етап. Через якесь время дуже скоро противник получить значительне численне превосходство. Как в числе личного состава, так и в количестве частей и соединений, которыми он располагает, боеспособных, над нашими вооруженными силами и приданными частями. 8 лет на том же самом Донбассе, вместо того, чтобы там строить витрину русского мира, строили какой-то заповедник дерьма, поставив во главе патентованное жулье, просто патентованное, куда дальше-то, извините, как тысячник МММ. И создав условия, когда люди на том же Донбассе жили хуже, чем в России, и гораздо хуже, чем на Украине. Это что, реклама такая была? Когда действительно тех командиров, которые воевали, по-настоящему воевали из местных, их просто убили. Причем убили не укры. Их убили, потому что они мешали вот поставить у власти вот это вот дерьмо, которое разрушала цветущий регион, в общем-то, Донбасса. По крайней мере, для Украины он был цветущим. Этим занимались 8 лет. Это что? Никак не могло все вместе, не могло отразиться настроение людей? Вот оно и отразилось. Доходы реальные упали, причем заметно. Пенсионцы продлили. Власть показала, что она, что весь этот русский мир, это вот ничего для нее. Ни одно говно, которое надо было срочно менять в 2014 году, оно, они все на своих местах и по-прежнему блестяще нами руководят. Просто блестяще. Изумительно. Мы все это видим по спецоперации. Когда теперь обстреливают Донбасс, теперь обстреливают Российскую Федерацию, а вот... Олександр, ну це упаднічеський настрій, за таке розстрілюють на війні. Я взагалі таке питання, я, ну, хочу зрозуміти, як взагалі вони, ну, його там не забрали, не вбили ще, ну, і показують це, ну, взагалі при їхній пропаганді і цензурі. Але сьогодні я бачив, що, ну, тут, якщо це і ПСО, да, ну, ми розуміємо, що всякі штуки бувають, да, там, і дійсно там він не зрозумів, да, там, що відбувається насправді, то... Ну, щоб краще повірити, сьогодні Соловйов розказав, чому ми бачимо це відео, бо він зрадник. Гіркін, виявляється, зрадник, і от така от справа. Ви взагалі, як вважаєте, що це за откровіння, так, і чи дійсно він відповідає тієї реальності? Бо це услада для моїх вух, там і для вух багатьох інших людей, бо він каже те, чого ми хочемо почути. От там все погано. Ну, взагалі в Російській Федерації використовується ще метод, радянський метод, коли, наприклад, завжди були якісь інакші мислення, так, в країні, яка тоталітарна, в якій є режим, який свободу слова обмежує максимально та дуже жорстко, але були якісь люди, які все ж таки цю свою свободу слова використовували, щоб висказувати своє бачення, що щось не так в країні коїться. Але всі ці люди, вони теж були контрольовані російськими спецслужбами. До речі, якщо ми кажемо про Гіркіна, то так, він каже, взагалі, він каже правду. Він каже правду про те, що Росія, вона майже вже програла війну в Україні, та вона її програла з перших часів, як вторглась до України 24 лютого. А він каже правду про ситуацію на окупованих територіях Донбасу. Все це правда, так. Але чого він це каже, та ще живий? Ну, ми всі дуже добре знаємо, хто такий Гіркін. Це, по-перше, не якась людина з вулиці, це не якийсь бомж, якого взяли, мобілізували та відправили на Донбас воювати. Це людина з досить серйозним опитом,
він офіцер все ж таки, та офіцер доволі відомого спецпризначенець, який воював в багатьох країнах. Як їх там нет, в режимі саме їх там нет. Але на Донбасі, саме на Донбасі його образили. Його образили, бо йому не дали кусок того пирога, на який він був налаштований у 2014 році. Після цього було дуже багато образ Гіркіна до безпосередньо свого командування, а потім він почав використовуватися однією з силових структур, так би мовити, з веш Кремля, для того, щоб ретранслювати саме ось такі наративи. Тобто зараз ми бачимо, як в Російській Федерації існує насправді дуже багато ось таких правдорубів, які розповідають якісь такі страшні речі. Хтось про економіку, хтось про армію, хтось про історію Російської Федерації або Радянського Союзу. Але їх не чіпають чомусь. Ті люди, яких чіпають, вони вже виїхали з Росії. Оце про це і питання. Хочеться зрозуміти, чому. Вони повинні бути. Вони це виконують, це саме ІПСО, вони їх виконують в інтересах тієї чи іншої силової структури для того, щоб зробити таке різноманітне суспільну думку стосовно того, що відбувається, щоб цим потім маніпулювати та керувати вже свої дії безпосередньо в Російській Федерації. Тому так, він каже правду, але це правда, вона не для того, щоб якось догодити Україні, українцям чи світу. Ні. Це правда в інтересах, знову ж таки, російської окупаційної влади, але однієї з тих ланок, які причетні до окупаційних дій проти України. Тобто, зрозуміло, це такий канал ІПСО, через який можливо потім заливати всіляку інформацію, тому бо тут довіряють, ніби начебто правда. Я зрозумів, знову ж таки, мадам Овсяннікова. Ну, знову ж таки, це ІПСО, мадам Овсяннікова, елемент пропаганди, який інфільтрували зараз в західній ЗМІ, яка вже працює в західних ЗМІ, хоча вона 100% пропагандист російський. А що їй треба було зробити? Ну, намалювати якийсь плакат та вийти в прямому етері, що неможливо на пропагандистському каналі федерального масштабу. Але ось, ну, на Заході ось таким, скажімо так, правдорубам вірять, тому вона дуже швидко знайшла своє місце там, її дуже швидко інфільтрували. Але це інфільтрація 100%. Ну, тут я так розумію, що якщо там йде війна, то працює розвідка і контррозвідка, і перевербовують, і контрперевербують, і там є, і, ну, це свої в них ігри. А ми давайте повернемось до наших фронтів, хочеться зрозуміти, що. І таке ще питання до вас перед цим. Тут президент оголосив другу фазу війни офіційно. Все. От президент вчора оголосив, що якась друга фаза почалась, хоча ми про неї говоримо вже більше 2 тижнів. Про цю другу фазу другої фази, і другу фазу другої фази і таке інше. Да. Але я так собі... І такі бесіди почалися про безконтактну війну, так звану. Ну, я розумію, що та техніка, яка повинна прийти, вона стріляє набагато далі, ніж нас можуть побачити. То вони про цю безконтактну війну чи про ракети, я просто трошки не розумію там, бо намагаюся зрозуміти, що це за безконтактна війна, чи вона нас чекає, і чи то дійсно буде панацея від цієї російської навали. Так, саме та зброя, яка зараз надходить до України, вона дозволяє вражати супротивника засобами, які, ну, знову ж таки, не потребують присутності безпосередньо військовослужбовця в зоні вогню, який може буде бути по ньому введений супротивником. Тобто, ну, це безпілотні літальні апарати БПЛА, які так звані БПЛА камікадзе. Відомо, що такі вже є в нас на озброєнні, то що вони вже починають постачатися. Щодо іншої зброї наступального характеру, ну, наприклад, артилерія, то звісно, західна артилерія, вона має дуже цікаві ТТХ, характеристики, які дозволяють мати перевагу перед окупантами. Ну, в першу чергу, завдяки тому, що дальність ураження цілей набагато більша.
Набагато це не сотні, це не десятки кілометрів, але під час артилерійської дуелі, наприклад, навіть 5-10 кілометрів – це вже перевага, досить суттєва перевага. Тобто, дуже скоро в нас... Тут я так розумію, що тут декілька параметрів важливо враховувати. Тому вона не просто там на 5-10 кілометрів там, далі, а вона ще точніше стріляє. Я там читав, що вона, у неї розріб менший, ніж там у їхніх систем. Так, наприклад, якщо це стосується артилерії, ну, знову ж таки, вже відомо, що до нас надходять 155-міліметрові боєприпаси «Екскалібур», які також є високоточними. Тобто точність, вона теж грає дуже вирішальну роль. Безпосередньо, якщо ми кажемо про знищення ворожої техніки, то це надає можливість використовувати меншу кількість боєприпасів, а також це менший час на те, щоб здійснювати знищення ворожої техніки та залишити місце ведення артилерійського вогню. І таке інше. Тобто зараз ми будемо саме мати високотехнологічну та високотехнічну перевагу перед російськими окупантами. До того ми використовували саме в першу чергу те, що в нас було ще в залишках від Радянського Союзу, це, знову ж таки, радянська зброя. Ну, відомо, що вона себе, що воно таке. Та ми були в, я скажу так, в рівних позиціях з російськими окупантами, бо вони, навіть не дивлячись на те, що там вони позиціонують свої Т-90, там САУ МСТС, таке інше, що це не маючи аналогів у світі зброя, а насправді це, ну, модернізація радянських зразків. Та й той самий Т-90, Т-72, це його глибока модернізація. А зараз вже буде трошки інша війна. Ну, не трошки, а зовсім інша. Зовсім інша війна. А що, давайте поговоримо, що за наразі там, які зміни сталися на бойовій мапі? Щось там змінилося за цю добу чи ні? Скажіть нам, будь ласка. Дуже цікаве, так, дуже цікаво, дуже події багато відбулося за цей час, але треба розуміти те, що, ну, в першу чергу, зараз Генштаб Збройних сил України, він повідомляє про якісь контрнаступи та визволення того чи іншого населеного пункту з затримкою 48-72 години. Тобто це дуже добре. Я про це дуже багато казав ще в 2020 році, коли висвітлював події в Карабасі, коли Азербайджан деокупував Карабах, та коли про звільнення тієї чи іншої села чи населеного пункту повідомлялося за 48-72 години після того, як це відбулося. Тобто це дуже гарна практика, до неї треба бути готовим, коли повідомляють, що, наприклад, звільнили там село Молодово, то воно було звільнено не годину тому, а 24-48-72 години тому. Зараз так, це дуже вірно. Тому зараз ми можемо казати про наступне. На Харківському плацдармі, знову ж таки, від напрямку від Харкова продовжується контрнаступ досить вдалий. Є, знову ж таки, вдалі контрнаступальні дії Збройних сил України в напрямку Херсонської області, на межі між Миколаївською областю та Херсонською областю. Тобто зараз вчора ми бачимо... Вчора там було дуже гаряче, бо я бачив, знаю, списувався з рідними своїми, дуже гаряче, і небо палало. Так, звісно, так. Російські окупанти, вони будуть намагатися до 9 травня реалізувати щось глобальне, на їх думку, але зараз ресурсів в них не дуже багато для того, щоб це глобально мало якийсь ефект. На мій погляд, вони будуть намагатися просуватися на південному плацдармі, але це їм не вдасться. Та вони будуть намагатися наступати, знову ж таки, на Донбаському плацдармі. Але чим більше вони просуваються, а просуваються вони не дуже далеко, а кілометр-два на добу, то тим більше вони будуть йти майже у пастку. Чому? Тому що основне зосередження їх сил та засобів – це район Ізюму. Район Ізюму, як я завжди казав, це у майбутньому фактично, ну, це котьол. Я вже читав такий, Олександр, я читав новину, що це вже, фактично це відбулося вже.
насамперед. Там, ну, така, я так, такі новини. Я нічого також... про це не можу сказати, але скажу так, якщо тактично та стратегічно дивитися на ситуацію, яка зараз в Ізюмському районі, то це було, ну, не треба бути Вангою, щоб казати про те, що російська група там опиниться в оточенні. Тобто, можна казати навіть те, що там побував Герасимов, ну, побував, що далі? Ти що, не бачив, яка ситуація? Треба було тікати не тільки тобі, але ще й твоїм військам. Вже давно треба російським військам тікати з України, бо куди не сунься, усюди якийсь фейспалм. Тому, ну, я не бачу, чому вони ще тут. Моя версія дуже проста. Вони тримаються до 9 травня, тому що їм до 9 травня треба зробити, щоб Путін був не з такою принизливою пикою на Червоній площі, а щоб хоч якось він стояв та хоч щось говорив таке більш-менш цікаве для промитих пропагандою громадян Росії, а після 9 травня вже буде зовсім все по-іншому. Я не виключаю масштабного відступу та втечі російських навіть окупантів. Так, це один із варіантів. Скаже, що вони перемогли. Це добрий такий варіант. Перемогли. Все, всі цілі виконані, ми забираємо війська, пішли собі додому, що вони там планують, не планують, де далі підпишуться якісь умови, які як вони люблять, там, може і не побачимо там слова репарації, але це буде прописано чітко і зрозуміло для всіх, там, що буде відбуватися. Там, ну, то їх справа, я так думаю, там, тому режиму небагато часу вже залишилося. Дякую вам, Олександр, за новини, до нових зустрічей. Тримаємося, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! З нами був Олександр Коваленко, ми переходимо до новин політичних та геополітичних. Поки зв'язуємося з нашим експертом Дмитром Карпом, хочу сказати, що багато, багато новин надійшло нам з усього світу. Багато подій, які так чи інакше, ну, внесуть важливий внесок у подальшу долю нашої держави. З нами вже на зв'язку Дмитро Карп. Дмитро, доброго дня. Доброго дня, дивні тваринки у вас позаду смішні. Дуже. Да, є трохи таке. Дмитро, ну, почнемо з такої штуки. Да, ми бачимо цю, вчора говорили про статус Ізраїля, про те, що вони, ну, насамперед, вже ну, незважаючи на їх серйозні проблеми, да, там, не проблеми, їх серйозні справи, бо у них там свої відносини зараз із Іраном, і на сході у себе там, і там багато чого буде. Але ми бачимо, що вони зрушилися, і, ну, і все. Вони дали зрозуміти, з ким вони будуть поряд, кому будуть допомагати. І тут ми бачимо, спочнемо з цього, ми бачимо таку новину, що до Росії чи сьогодні, чи там планують зустрітися, приїжджає лідери Хамас. Це така радикальна делегація ісламістів, яка, ну, під запретом майже усюди, де ми знаємо, там в європейських странах, в странах Сполучених Штатів Америки. Ні, не лідер Хамаса, це їх три лідера Хамаса, там глава їхньої, як би, партії, їхнього сейма, глава леворадикального крила, и глава, то есть, ну, практически полным составом все три человека, три лица, которых Израиль считает своими собственными врагами, и они не хотят встретиться, а уже идут на сегодняшний день, ну, уже сейчас проходят встречи, уже, насколько я понимаю, до 11 утра было пройдено несколько встреч, и вот таким образом, как бы, это говорит о том, что Россия как и поддерживала Хамас, как и поддерживала финансово и ракетами, и другими, как бы, мероприятиями, так и собирается это продолжать делать дальше. Они проводят встречу со специальным представителем Путина по Востоку. Это фактически человек спецслужб, который создавал восточную проблему постоянно и держит на контроле Хамас и палестинский вопрос. Палестина, как мы знаем, остро поддерживала российскую позицию против Украины. Постоянно говоря о том, что Украина виновата сама, мол, потому что мы идем на поводу у гегемонии США против Китая и Российской Федерации. То есть там идет полная работа в Палестине. Ну, нас не очень интересует вообще Палестина, потому что это, в принципе, непризнанное государство. Но я бы линейно... Алло, алло. Я бы линейно...
А линейно ответил бы наш МИД, чтобы выслать отсюда палестинских студентов, которые у нас просто немыслимое количество учатся на территории Украины, потому что, ну, коль их непризнанная страна не считает российскую агрессию, то они, наверное, могут быть вполне у нас диверсантами. И я бы рассмотрел вопрос их высылки назад в Палестину, потому что это своего рода там опасность, может быть, для безопасности України. Небезпека, да, це несе ряд небезпек. І хочеться наголосити, да, що взагалі, ну, якщо ці організації, да, там Хамас, якщо вона під запретом і її пов'язують з терористичними діями, да, а ми тут всі говоримо, що Росію потрібно прирівняти до країни, яка, ну, я так, це дуже м'яко спонсорує тероризм, то вона фактично їм займається. Ну, Росія займається тероризмом. Я Росія це государство шантажом, збройним шантажом всього світу, економічним шантажом, інформаційним. Вона як дилер, наркодилер підсаджує людей на ці наркотики, да, вона їм їх кормить, скармлює, а потім, ну що, потрібно вже вбивати, якщо ти, ну, ти ж її сипи, газ, там, нафта, ще якісь штуки. Тобто це тероризм. Це потрібно визнати. Ну, і тут хочеться перейти до другого питання. Дмитро, ну, не знаю, почалися ці вже розмови, там, ми не будемо ще раз впадатися, там, що там, операції, шмоперації, але ми бачимо, ми бачимо таку ситуацію, що так чи інакше, ну, наступ захлинувся, армія з'їдається. Армія з'їдається, ми бачимо, вона не безкінечна. Має кінець, і там, що вони розконсервують, може сюди пригонять, когось посадять, але тут вже інша зброя, і це вже буде, ну, просто гарматне м'ясо. Там. Ну, ніхто... Про ядерну зброю все, ми зрозуміли, що ніхто там ніякої ядерної зброї не буде штовхати, і просто ніхто йому не дасть цього зробити, бо тому не американці показали свій гіперзвук, там, як він працює. Тому тут гіперзвук можна грати з декількох боків, я думаю, може ще в когось є, там, хто просто про це не говорить. Да, говорить. Але така справа, що розвідка, ми бачимо, як працює англійська, американська, що там, коли пілот літака, який повинен буде запускати цю штуку, піде до літака, то там все і скінчиться, я думаю, така там розвідка. І ми розуміємо також, що коли ця операція починалася, то деякі люди ж, ну, не всі ж там зовсім не вміняшки, вони знали реальну ситуацію. Ну, Патрушев не знав реальної ситуації, Дмитро, як ви, ну, особисто, смотрите, як ви думаєте? Чи це помножено бардак на Патрушева? Понимаете, идет очень много конспирологических теорий, притом они запускаются специально агентами ФСБ. Да, Патрушев, понятно, что вся элита и большинство элиты отлично понимало, что собирается делать Путин. Несмотря на это, они ему это позволили делать. При том, что, скорее всего, что не было, ну, такого масштабного понимания именно таких последствий, таких санкций, да, они думали, что они, как всегда, делаются легким испугом, что они смогут шантажировать весь мир, той же ядерной сброей, той же другими вопросами по поводу внутренних конфликтов и всего остального. Я не готов на сегодняшний день говорить о том, что Патрушев не является стопроцентным человеком Путина и не играет с ним в одну и ту же игру, потому что в принципе, тот человек, который это распространяет в Ютубе, называющийся там великий майор, да, спецслужб, который якобы удрал Соединенные Штаты Америки, как по мне, это спящая консерва, да. И я ПСО, бы больше... так и працює ПСО, вважаете? Да, так працюет и ПСО. Я бы больше прислушался все-таки к словам Соловья, профессора, который говорит о том, что Патрушев, Шойгу на сегодняшний день является одной связкой. Но я не могу сказать, что не работают спецслужбы Соединенных Штатов Америки и Британии. Наверняка они ведут переговоры и с тем же Патрушевым, и с другими функционерами Российской Федерации. И, естественно, разрабатываются не разные сценарии, возможные по развалу Российской Федерации, да, либо по какому-то выходу из этого конфликта с абсолютным уменьшением, скажем, влияния в мире России, точнее, не уменьшением, а фактическим уничтожением. Я бы также не сказал, что, не могу сказать, что есть сегодня желание у многих миллиардеров, функционеров Российской Федерации сохранить этого гегемона огромного, который будет концентрировать опять власть
у себя и влиять на тех же олигархов. Ну, среди олигархов бытует мнение, что раскол и раздел на части государства для них выгоден и возможен, потому что каждый будет, так скажем, местной элитой в том регионе и местным царем, местным царьком. И его вполне будут устраивать какие-либо более... менее нормальные отношения с Западом, да, чем гегемония, ну, гегемония самого... Режима, да, я розумію. Гегемония режима. А як вважаєте, Дмитро, це Путін, це все ж таки Путін як диктатор, чи Путін як режим? Режим і наслідок... Путін як диктатор, но є поняття колективного Путіна, і це все-таки його окруження в тому числі, розумієте? Ну, близько окружение. Ну, він же їх казав їм неправду. Та є так, щоб виразитися. Він ж казав їм неправду. Всі гроші, які були у них, да, він же що, там, дозволяв, обіцяв, то він собі може, ну, може він і не думав, що так воно відбудеться, але зараз всі їхні гроші, все, вони десь там затримані, підморожені, арештовані і таке інше. Тобто їм дають, їм натякають. Це правда. Ну, давай посмотрим з другої сторони. Каждый из этих олигархов и каждый действует, ну, то есть там сверхприбыль, сверхогромные деньги, которые часть из них они были обязаны направлять на ту же самую государственную захватческую политику во всем мире, да, что и было сделано. То есть у каждого олигарха, у каждого, так скажем, этого функционера из окружения Путина была определенная задача, которую он выполнял на Западе, в Африке, в других странах, за те деньги, которые он успел наворовать и которые ему дали наворовать из Российской Федерации. Соответственно, и их деньги как бы арестованы. Я не думаю, что они эти деньги считают до конца полностью своими. Ну, как бы считают своими, да, но они отлично понимают, что есть какой-то задел и зазор в их идеологической составляющей, которую они готовы были и могли потерять, в том числе и влияние. И они его потеряли. Я думаю, что каждый из этих человек, пускай там Фридман сидит в Лондоне и жалуется, и рассказывает сказки о том, что он живет за выделенные ему 3000 фунтов стерлингов, и что он даже не может, извините, нанять себе домработницу и так дальше и тому подобное. Вы слышали это заявление Фридмана? Ну и многие такие там олигархи, которые якобы сбежали из Российской Федерации, да, потому что им это все не нравится. Так вот, чушь это все, потому что я думаю, что у каждого из них в наличке, в биткоинах, в цифровой валюте, в собственности на третьих лиц, которые практически нельзя вычислить, на собственности в, скажем так, в предприятиях на Вирджинских островах, в Уганде, в которые там учредителями являються анонімні особи, да? ЕСА, так тобто, називає. Дмитро, якщо я правильно зрозумів, то це все, це тільки там вершина того айсбергу. Да, тих грошей, які вони наворовали, накрали у своїй країні. Да, это видимая часть. Каждый из них запрятал заделы и зазоры и возможные выходы из этого достаточные, поверьте, для того, чтобы там среднестатистических бизнесменов нормальных европейских жили за эти деньги там 5 поколений. Понимаете? А вот эти вот сверхприбутки, миллиарды и все остальное, яхты и все остальное, которые арестовали, ну да, там значительные потери, да, они там не ожидали, они будут еще бороться, отбивать, подождите, они еще все будут садиться, они будут часть пытаться возвращать каким-то образом, и, ну, даже какие-то части, возможно, они вернут, давайте, ну, учитывать, что юриспруденция, она тоже будет работать частично в их пользу. Это все зависит сегодня от правильности решений Гаагского того же трибунала, от того, насколько будет международная, ну, международная юриспруденция правильно составит бумаги и документы, насколько она максимально поможет сделать так, чтобы эти деньги не вернулись. То есть какие будут формулировки, какие будут обвинения, как оно будет доказано, как будут собраны эти доказательства.
и так дальше и тому подобное. А в противном случае еще подождите, через 10 лет как минимум по половину этих денег, которые поарестовывали, этой собственности не, частично вернут себе. Так, ну, Дмитро, они... будемо мати, ні, Дмитро, ми будемо мати надію, так, бо ми там про спеціальну комісію розробили. Ми не маємо надію, ми повинні це діло працювати, працювати над цим. Да, і не давати, щоб це случилось ніколи, понимаете? Никогда, чтобы каждая эта тварь не могла даже мыслить себе подаваться и судиться в английском праве, в Страсбурге, в Соединенных Штатах Америки, чтобы она не имела возможности отсудить. Для этого должна работать наша международная институция. Должен работать МИД, должны работать наши представители. Должна быть жесткая политика и риторика по отношению к международным институциям, которые должны и обязаны сегодня не просто голословно объявить и рассказывать о том, что Путин и Российская Федерация террористы, а сделать все правильные юридические ходы. Вот, тогда все это будет, все будет Украина. Це буде Україна. Дмитро, дякую, що прояснили нам цю ситуацію. Це буде Україна. Побачимося наступного разу. Тримаємося. До наступного разу. Дякую. Нам був Дмитро Карпа. Я нагадую, що потрібно заходити на наш канал на Ютубі, жамкати на дзвіночка, підписуватися. З вами був 33 канал, єдиний телемарафон. Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємося.